Полиці львівських магазинів переповнені товарами країни-агресора, а з кафе звучить музика окупантів. І це попри те, що боротьбу з російським у місті Лева розпочали вже давно. Того днями обласні депутати підтримали заборону на публічне використання російськомовного культурного продукту в області. Вимкніть музику. У Львові неодноразово виникали конфлікти і навіть бійки через, здавалося б, дрібничку, пісню. Комусь до душі російські хіти, інші ж переконані. Слухати музику ворога – зрада. Відтак депутати ввели мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту на території області. Обговорення тривало 30 секунд, ніхто не задавав зайвих запитань, всі було зрозуміло, що російська мова – це є елемент гібридної війни, це є елемент російського міра, і тому треба якось врегульовувати застосування цього російськомовного культурного продукту на території області. Мораторій буде діяти, допоки окупант не вступиться з української землі. А щоб контролювати, підприємці створять спеціальний комітет, до якого увійдуть правоохоронці, представники громадськості і влади. Та ця комісія проводитиме хіба що роз'яснювальні роботи. Я вважаю, що різниці немає, тому що все одно молодь буде слухати російську музику, і це дуже було безглузде рішення насправді. Є ж хороші люди, виконавці. Хай би грали, хай би співали. Скажімо, покійного Кобзона, ясно. Проти Криму, проти українців, сам українець. Як бачимо, до музичних обмежень частині львів'ян й діла немає. Цікавить їх інше. Я знаю, що цього року збільшився імпорт на 600% з Росії до Львова особливо. Втім, митники заспокоюють. Львівською митницею за 8 місяців оформлено на 33%, третину менше вантажів з Росії по вартості. І загалом вантажі з Росії – це менше відсотка в обсягах імпорту по львівській митниці. Ми ж пройшлися магазинами, і от, ледь не на кожній полиці помічаємо товари з РФ. І ціна на них часто нижча, ніж на українську продукцію. Втім, чи користується попитом російський крам? Як на мене, не варто купувати російські товари, оскільки їхні виробники платять податки російському ринку. Я особисто не скажу, що звертаю уваги прямо на кожну одиницю, яку купляю, але мені відомо, що деякі косметологічні бренди, там ті, що продаються в Єві, Ватсоні, вони багато російського виробництва, та ж чиста лінія, я раніше купляла, а потім перестала. Якщо він в Росії, якось немає вже такого бажання купляти. І більш купляю, якщо є українське, то або за кордоном. Варто зауважити, що на багатьох російських товарах не вказують прапор країни-виробника. Тож, якщо ви не хочете поповнити кишені ворога, добре вчитуйтесь, хто ж створив той чи інший продукт. Юлія Янішевська, Катерина Азарова, Григорій Сюскін. Правда тут.